Це полігон на вулиці Тичини у Чернігові. Сюди звозять сніг з усього міста. Тут гори снігу до 5 метрів заввишки. Юрій Кирієнко – водій у комунальному підприємстві «Деснянське». Останній тиждень працює без вихідних. За день вивозить до 20 тонн снігу на полігон. То вивозимо, то чистимо, то цілу неділю почти без вихідних. В основному субота, неділя теж працюємо. Окрім комунальників, прибирають сніг у місті і безробітні. Микола Поповиченко раніше працював на пилорамі. Вже рік сидить без роботи. Прибирати сніг направили з центру зайнятості. На біржі стою, послали від біржі почистити установки. Миколу Поповиченка направили до тролейбусного управління за міською програмою громадських робіт. Безробітні отримують погодинну оплату не менше мінімальної заробітної плати. Кошти на це виділяють з міського бюджету та половину оплачують комунальні підприємства. Безробітні, які знаходяться на громадських роботах у нас на території, прибирають зупинки від опалого листя, сміття. Зараз знаходяться у нас 6 чоловік безробітних. На наступний місяць планується 15 чоловік. Загалом в місті задіяли 19 безробітних до прибирання снігу. Приватний сектор залишається засніженим. За 100 метрів від полігону, куди звозять сніг, на вулиці генерала Авдієнка, дорога непроїзна. Коли сніг випав, ні разу не чистилося це саме, ні разу. Сьогодні мене син дітей вивез це саме, метр і все, перед радіатором прет, і все, по коліна метр снігу не чистили. От 100 метрів, як до мого двора, там, як він сніг видать. І це сюди ні одна машина нічого не чистила, не проїжджала. Навіть оттуда газон з фірми, навіть не мог виїхати, газон. Жителі вулиці кажуть, важко навіть пройти пішки. Ні, не чищена Авдіївка взагалі, пройти невозможно. Я обхожу другою дорогою, попасть в магазин, на ремзавод, це невозможно. Невозможно, отак йдеш і тільки під ноги смотриш, щоб не шльопнутися. На провулку Громової у приватному секторі схожа ситуація. Але тут спецтехніка прочищала дорогу 4 дні тому. Зараз жителі вулиці самостійно розчищають дорогу після нічного снігопаду, аби проїхати. Чистять люди своїми силами, а трактор був десь, мабуть, що в понеділок. І все. Ну от, ми не виїжджали з дому 4 дні. Сьогодні треба їхати. Прибрати приватний сектор в усіх районах міста мають протягом 2 днів. На ці роботи спрямують 16 спецмашин. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської міськради. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.